мене було дуже важке дитинство, і життя до 14 років просто було пеклом. На той час я познайомилася зі своїм першим чоловіком, і вже в 10 класі ми жили разом. Що сталося в дитинстві? Мене дуже сильно ображали в школі. За що? В підлітковий вік ми переїхали жити в інше місто. І мене в 6 клас перевели. Діти мене не прийняли. Я була з трішки гіршого місця, ніж вони. Мене в школі почали бити. Ну, от, наприклад, я йду до школи, і в порозі зустрічає мене там 3-4 однокласники. Якісь матюками мене просто гнали. А ти казала про це батькам? Саме страшне було в цей період, що я приходила додому, це не закінчувалося. Мама казала, там, Алла, повчи уроки, а я не хотіла. Батько це чув і починав мене сильно бити. Руками, ногами, своєю головою. Били і в школі, били і вдома, ну це просто. Я взагалі не знаю, як вона це психологічно все витримала. Я з 7 років знаю, що мій тато зраджував мамі. Все моє життя. Але розлучилися вони тільки 2 роки тому. Як взагалі ти дізналася? У мене був такий момент, коли мені було років, мабуть, 7. До мене звучало запитання, чи там хочеш, ми сходимо до твоєї там однокласниці чи подружки. Так, можна, але тільки мамі про це не каже. І ми йшли до моєї подружки. Я спостерігала момент зради. Йо-моє. Мій батько мав інтимні відносини з мамою моєї подруги, і я це бачила на власні очі. Тобто вони не ховалися, ти все бачила на свої очі? Ну як не ховалися? В сусідній кімнаті вони ховалися. Але ти підглядала? Ну, та дітям було все цікаво. На той час я не розуміла, що ще відбувається, але таке було. Ну, це просто жахливо, що Алла бачила ці зради батька. Ну, батько якийсь психічно неврівноважена людина, це однозначно. Тато розумів, що ти можеш розказати мамі, чи, можливо, був якийсь момент залякування? Моя мама постійно ввечері плакала. Я розуміла, що вона здогадується, але я не хотіла ще більше руйнувати їхні стосунки. Уся ця неадекватна ситуація, вочевидь, нанесла Аллі серйозну психологічну травму. Бо дитиною вона не просто знала про зради батька, а й відчувала свою причетність до того, що відбувається. Адже все це спостерігала та зберігала в таємниці. Подорослішавши, така людина може жити в постійному страху, що її зрадять. Також може зникнути базове відчуття довіри, адже зрада одного батьків іншим сприймається як особиста. Алі варто пропрацювати цю травму, адже такі болючі питання впливають на всі сфери життя, зокрема і на виховання дітей. Підлітковий вік, ще коли я була в школі, діти починали ходити років так в 14-15 на дискотеку. Я також хотіла піти. Мене не пускали. І одного разу я вирішила, як дитина, зманіпулювати. Я кажу, тато, можна я піду там в клуб? А він каже, ні, не можна. Я кажу, як тобі, типу, гуляти, типу, там, з тіткою я назвала ім'я, то можна. А як мені, до клубу не можна. На що мене дуже сильно побили. Так, що я почала задихатися, вибігла на вулицю. Я важко пережила цей момент, і мене прямою мовою виганяли з хати. Казали, що мене б ще не хотіли, що я не потріб. Що так вийшло, що це тебе б ще мама хотіла, а не я. Батько – це просто якийсь тиран. Це взагалі неможливо, щоб так над своєю донькою знущати.